Всім привіт! Сподіваюсь, що на канікулах ви як слід наїлись олів'є та мандарин, передивились дві частини «Сам удома», а зараз час за роботу. За кількістю запитів в Діректі ми зрозуміли, що тема з пробним ЗНО для вас дуже важлива. Тому підготували детальні відповіді на найпопулярніші питання. І відеогайд реєстрації у кінці відео, бо, як кажуть, краще один раз побачити. Поїхали! Почнемо з найпопулярніших питань. Що таке пробне ЗНО? Це відтворений формат реального ЗНО з метою ознайомлення всіх охочих з процедурою проведення, структурою та змістом тестового зошита, порядком доступу до пункту тестування та робочого місця. Кому потрібно його складати? Пробне зовнішнє незалежне оцінювання не є обов'язковим. Це платна послуга для учасників. Складати його може будь-хто. І учні 10 класу, і навіть твоя бабуся. Чи варто писати пробне ЗНО? Тут кожен вирішує сам. Радимо піти на один предмет, щоб відчути атмосферу, навчитись ефективно розподіляти час, попрактикуватись у заповненні бланків відповідей та психологічно налаштуватись на проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо ти не хочеш хвилюватись на ЗНО, то приходь на курси ZNO.UA, і ми підготуємо тебе на максимум. Ми використовуємо новітні технології навчання, у нас приємна атмосфера і круті викладачі. Посилання у описі відео. Відразу розставляємо всі крапки над «і». Ваші бланки перевіряти не будуть. Ви просто отримаєте правильні відповіді та зможете отримати результат пробного тестування за допомогою спеціального сервісу за бажанням. Є вірогідність, що в зошиті будуть питання, які вже були в ЗНО попередніх років. Одного разу на пробному тестуванні з української мови учні отримали зошит з минулорічними питаннями ЗНО. Не факт, що буде металодетектор. Ну і сама атмосфера повністю залежить від інструкторів у вашому класі. Якщо ти збираєшся йти на пробне, то використовуй його по максимуму. Ось мої поради. Повністю виконай всі завдання. Навіть пиши на чернеці твір. Перенеси відповіді на бланки. Засічуй реальний час, який тобі необхідний для виконання завдань різного виду. Це все дуже допоможе тобі на реальному ЗНО, коли додасться ще й трошки хвилювання. Яка ціна пробного? Ціна залежить від регіонального центру. Їх є 9. З детальною інформацією можна ознайомитись на тест-порталі. Посилання знайдеш в описі до відео. Вона коливається від 132 до 138 гривень за одне тестування. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови відбудеться 16 березня. З решти предметів – 23 березня. Багато питань стосується вибору предмету для пробного ЗНО. Радимо йти на той предмет, з яким є проблеми, або на той, який наводить найбільший жах. Так ти зможеш подивитись в очі своєму страху і побороти його. Також часто обирають тести, в яких відбулися зміни у структурі. Для того, щоб потренуватись зайвий раз. Це хімія, біологія, фізика, географія. Ну і англійська, славнозвісним аудіюванням. Багато учнів йдуть на пробне, щоб протестувати гучність шкільних колонок. А зараз обіцяний мною гайд, як зареєструватись на пробне ЗНО. Для цього тобі потрібно зайти на сайт твого регіонального центру оцінювання якості освіти. В мене це Київський центр. Там я заповнюю реєстраційну форму. Для цього не потрібно нічого важкого. Ввести ім'я, прізвище по батькові та стать, домашній телефон, якщо є, та обов'язково мобільний та електронну пошту. Регіон та район, де ви проживаєте. Також тут є пункт для тих, хто потребує спеціальних умов складання ЗНО. В наступному розділі потрібно вибрати, яку освіту ви здобули. Далі вибираємо предмети, які хочемо складати, і регіон та район, в якому нам буде зручно це зробити. Тиснемо «Відправити заяву». Після реєстрації мені на пошту прийшов логін та пароль до особистого кабінету. Заходжу туди, завантажую квитанції для оплати послуги пробного ЗНО і оплачую до 3 лютого. Через 10 календарних днів з моменту оплати в особистому кабінеті ти можеш перевірити факт надходження грошей. Якщо виникають питання, чи не гаразди з реєстрацією чи оплатою, звертайся до регіонального центру. У пункті проведення тестового ЗНО тобі потрібно пред'явити такі документи – запрошення, паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Запам'ятай, у разі неучасті особи у пробному ЗНО сплачені кошти не повертаються. Удачі вам під час реєстрації та на самому тестуванні! Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та натискай дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. ZNO.UA вірить в вас!